Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово. Дорогі краяни, ми живемо у тривожний, важкий час. Все це відбивається не тільки на наших долях, відбувається на наших серцях. Все це відбивається і у поетичних рядках тих, хто творить поезію. Все це відбивається на сторінках книг, хто пише прозу, хто пише історію сучасності. Для мене наша епоха – це епоха поетична, епоха у моїх віршах. Моя епоха – назад не перейти на другий бік і хвилювання, наче перед стартом. Моя епоха – час мій і мій вік, не наче шанс останній. Життя квітує так, як і цвіло, дороги розлетілися по світу, і молиться ще заспане село. Так, як і я, до Бога і до літа. Дні проминають вирішальні дні, немов рідня збирається до гурту, як добре, що зернини запашні, мені немов моє прижити світить, а друзі, що зустрічаються завжди, немов джерела, що напоять душу, людське життя не наші поїзди, а поїзд мій давно у вічність рушив. Це вірш із книги «Карпати, Карпати». Книга моєї поетичної лірики, моєї любові, моєї думки, яка зі мною у кожному дні, у кожному кроці. Думка про рідний край, про людей, з якими я живу, про рідню і про те, що хочеться бачити у рідному краю. А головне, хочеться бачити щасливий рідний край. Цю книжку видав я минулого року, так як і книжку «Силуети епох». Книжка підготовлена мною була, і я захотів, щоб сказав хтось переднє слово. Відгукнулася з радістю написати переднє слово. Прекрасна поетеса, моя колега по Перу, заступник голови літературного об'єднання «Горгани», член Національної спілки письменників України Леся Шмигельська. І вона от так дуже гарно сказала про мене, і мені сподобалося, це мене окрилило і на дальшу працю. Зокрема, вона сказала такі рядки. Самобутністю і теплом, світлими помислами і безмежною любов'ю до довколишнього просякнуті чи не кожна строфа, думка, слово, бо автор іде, його хода впевнена і чиста, його мудрість світла і виважена. Я, звичайно, радий, що так люди відгукуються про мене. І це не тільки у цій вступній статті. Вона і добру статтю написала, була вступну до книги «Цариця Арніка». І за це їй велика вдячність, що вона так підтримує мене у моїй поетичній творчості. І хочеться підтримку дарувати взаємно. Я радий, що книги мої виходять. Радий, хоч, звичайно, це важка праця. Важка праця не тільки написати, але й у теперішній час видати ці книги. Але з Божою поміччю і з поміччю тих, хто небайдужий до рідного слова, книги виходять. Дорога. Дорога нерв, знервований украй, тебе болить щодня моя дорога, сліди вчорашній застеляв курай,
І день вчорашній губиться за рогом. Машини, люди, то потік хвилин, потік годин забруднених і світлих, потік облич, близьких, далеких спин, мов дзеркало астральне мега світу, розгойдані дороги і мости, яка землі висока амплітуда, на цвинтарях і край доріг хрести, мов щасні і завмерлі наші люди. Забарвлюють день думками про красу, йди на вершину, як захочеш вище, мов горошинка вилучиться суть, і про весну згадаємо колись ще. Це книга, яка близька мені, і передав я те, що хотів, передав я свої думки у поетичних рядках, і мені приємно, що мені вдалося реалізувати і задуми, і реалізувати видання книги. Наш неспокій. Ми переходимо нові межі, а межі ті не пустота. Дощі і спека, і пожежі, які спопелюють літа. А ми стаємо трохи інші, і трохи ті, що й були. Не завжди сказаному віриш, як хтось багато слів розлив. Не завжди хочемо копати в піску дурману так навспах. Ніхто не скаже, що ти вартий, як не зупиниш переляк. Так помислів, чи в іншім дечім є істини хмільне вино. І вже байдуже, що на плечі лягає втома нам сном. І наші кроки, як уроки, нас віддаляють від хвилин. Де джерело, то наш неспокій. Де клином ми буваємо клин. Неспокій творення, неспокій життя заставляє писати, заставляє думати. І коли все це збирається у емоційних таких настроях, звичайно, хочеться сідати за стіл і виливати все це на папір. Виливати на папір дуже, здається, деколи і просто. Виливати на папір дуже важко, але все ж таки пишу, бо хочеться писати. І не писати просто неможливо. Вино життя. Цінити варто те, що є, і те, що буде, також варто. Не всім Бог щастя роздає. Не виграєм його у карти, як птах, що випорхнуть з долонь. Кудись летять солодкі миті, мене чарує оболонь. Як і роки отут прожиті, думки світліють, мов вікно. Хтось відчинив, радіти варто, життя немов міцне вино. Я п'ю не пів, а цілу кварту. Мені потрібна завжди висота, а землю залишаємо безкрилим. Той, хто хоч раз в своїм житті літав, той зрозуміє, де беруться сили. Із протиріч складається наш світ, а єдність заперечує ці речі, і завжди у житті з минулих літ тримає нас любов, не гнів предтечі. Ступивши на омріяний поріг, завжди важливо відчинити двері, хоча на дворі грози, а чи сніг, а ти прийшов додому на вечерю. Ну і інша книга, яка вийшла минулого року теж, це «Силуети епох». Книжка теж дуже близька мені і близька моїм читачам. І мав я гарні відгуки про цю книгу. Це книга такої лірики тонкої, і хочеться теж читачам дарувати цю лірику зараз. Немає снігу, і бджола не спить, уже до січня добігає грудень, міцне повітря вранці, наче спирт, хоч сонце гріє, землю ще не буде. Літають бджоли, вулики гудуть, не до добра, це кажуть старожили. Ми перебули не одну біду, як буде нова, також пережиє. Немає снігу, бруньки на гілках, мабуть, колись прийде за це відплата. Природи доля, як людей гірка.
Природа вчить до перемін звикати. Ні не вічні зими, і не вічне літо, і не вічні ночі, і не вічні дні. Хочем достеменно речі зрозуміти, як мол зерна на борошном млині. Хочемо скупати мрії високості, ми земні та хочем завжди висоти. А хмаринка кожна лебединий острів, і на них удалі хочеться плевти. Ой, яка тендітна мить із візерунків, що диктує доля, мов новий завіс. Сонячні потоки поміж гори лунку відкривають людям білий день і світ. П'ють бджоли воду із чашки, яку залишив в саду, збирати щемет не в часі, хто знає, про що гудуть. Вже не роєм, а одиноко, наче стріли кудись летять. Небо бджоли невисоко, але коротке життя. Літо для бджіл робота, є в них і свій секрет. У закодованих сотах зріє травневий мед. Дні коротшають, довшають ночі, так багато печалі, думок. Чорні ночі, мов коси дівочі, закривають село і ставок. Не усе, що побачити хочу, відкривається нині мені. Ніч гуде, завиває, регоче білим ангелом в нашім вікні. Назмітали вітри гори снігу, і проблем нам нароблять тоді. А камін – то сьогодні потіха, наче серце, що гріє наш дім. Знов книжки, телефонні розмови, не вичерпуєм теми ніяк. Довгі ночі, зимові, як море, наша хата, кімнові маяк. Листки листкуються з листками, зібрали зграї і летять. Листків також своє життя, воно одній землі і з нами. Несуть тепло своє землі, і вкривають час негоди, коли пора снігів надходить, горять серця листків малі. І кровоносні всі судини в сухих листках вмирають теж. Листки живуть, як і людина, до губ підносять сонце креш. Ну і в цій книзі є гарний розділ «Іскорки кохання». Кілька віршів мені хотілося б прочитати із цієї добірки, з цього розділу. Для мене жінка – це краса, це світло серед ночі, для якогось іншого – оса, яка летить у очі. Для мене жінка – це любов, моя печаль і туга, для інших – висота розмов. У спеку чи в хугу. Для мене жінка цілий світ, який я обнімаю. Проживши вже багато літ, я зрозумів, щасливий, хто кохає. І ще вірш про любов. Любові цій нема кінця, нема кінця, немає краю, бо хто любив, той добре знає, яка дорога довга ця. Хіба забулися хоч мить, яка зорею золотою над прірвою років горить і не дає нам супокою. Тоді йдемо давні сни, себе заходячи одного, коли оточить час весни розчарування і знемога. Тоді присядем на пеньку, а чи на лавці у парку, відчуєм почуттів ріку, яка влітає десь у шпарку, і зрозумієш, що любов тебе на повідку тримає, а ти дорогу не знайшов до іншої і не шукаєш. Життя складне, життя цікаве, життя дуже-дуже цінне. І тому кожна мить прожита на землі, а я вже прожив на землі майже 70 років, ціню кожну мить, кожен день, кожне те, що мені любе, і все, що мені любе, і всіх, що мені любі, всіх, кого я знаю, кого я люблю, вони у серці моїм залягають назавжди.
зараз при цій розмові хочеться сказати, що у світ вийшли 30 моїх книг, 23 серед них поетичні. Це в основному книги про людей нашого часу, про наш час, про гідність людини, її чесноти, про благородство і честь, про батьківщину, про війну, про кохання. Поезія – це моє життя, це моя пісня, це вільна моя душа. Чого я пишу? Бо хочеться писати, потім написане компонувати у книги і надсилати до людей, щоб читали і любувалися прочитаним. І мені приємно, коли є гарні відгуки, гарні людські слова, які потім зворушують мою душу і дають настрій до майбутніх моїх здобутків, як і поетичних, так і творчих взагалі. І з глибиною життя я багато чого осмислив, багато чого зрозумів. І зрозумів, що найбільший скарб на землі – це час. Час, в якому ми живемо, час, який ми прожили, час, який нам треба прожити. І треба цінувати кожну мить, бо вона не вернеться. А коли ми її закарбуємо в слові, то вона залишиться назавжди. І для нас, і для людей, і для тих, хто читатиме ті рядки потім. Мені приємно, що я пишу вірші, пишу такі твори, які дорогі і близькі читачеві. Я, звичайно, в основному, в мене це є стиль класичний, він і близький читачеві, і мені далекі амаргардистські чи інші течії, які мало що зрозуміли читачеві. Бо що написано пером, то вже навіть сокирою вирвати буде важко, а писати треба просто, гарно і красиво. І писати треба назавжди, а не тільки для сьогоднішнього дня. Мені приємно, що я пишу не тільки для себе, а для тих, хто мене читає, хто любить і хто цінить мою поезію і творчість мою взагалі. Дякую всім, хто зі мною у творчому тому колі, на творчому лані, де я збираю гарний поетичний урожай.